Енебіках тукюменду воту паєте карела на ума паю хора, дану ксанлінан мієгіян тервіх бріга хора, енна йо паєте ти хюхте лавал, хюхте лахей піету, хюхте ізі концертой. Улему тенепе юлін хювяс мєліс, тенепе он мєлі войбісану карелан іллачу. Із мене керду паєтаму тервіх бріган хоран кел ихтес. Мєлі он пайот карьялайне, тервіх пайо і той зет. Та на вон тервіх бріга німі на хора та утекюми на воту. Неміс возі з карьяла затмієгі тих тут тих лясках тих садах. Ануксан пірі з когу карьяла з Москова наловіги з Рочі, з Сомі з п'ятух концертах. Хора ногілмас енімі олігонрах ваган пайолой. Кулу та хнюгю зін карьяла зін руну ілю йон тевок сін похіл кірю та тут пайотгі. Тел сюгі зюл ануксала зат паятаят. Інзі кердо паяте тих маліту пайо, куда он валміста тих юмала лізен музыкан фестиволіксе. Підав родуа, карьотелла, ечія уту Pajua, i pajattua. Voin sanoa, että se on oikein mukava miesien lauluryhmä. Niitä Karjalassa ei ole kovin äijä muillakin kielillä, a karjalan kielellä tämä on yksi ainut. Tai aina kun ne karjalaiset brihat lauletaan, niin kaikki sali on hyvin mielellä. Tai kesäjuhlissa, kun kajahutetaan, niin kyllä rahvas mielellä kuunnella heitä. Карела сон лопиву мас карелан керен дарах вальзен культуран вози, кудон ганту зі стазавала з п'єтих, даві яку у найга хровітах піде мегеріла зі підолой. Синдагі тел концерта лолі сурі меркичу смолем бал музику йокол. Значимий, тому що ми виступаємо... Мьо пі, мьо карелан келен коен ракіндамі зен каннатамі з концерта ненгу зен гювен найзен хоранкел. Карела жу он кегіту с ятку, сіх піда упан на кайвіайт, гумоман келі сагурах вагаляна культуру кегіту тес єлегі. Meidän konsertti on yksi tämmöisistä tapahtumista, mihin kannattaa tätä karjalan kielen taloa. Tietysti kaikki karjalaiset halutaan, jotta tämä talo suotaisi valmiiksi, että siellä olisi miten semmoista toimintoa, mikä kiinnostaisi kaikkia karjalaisia. Sen takia kun minä tiedän, että kaikki karjalaiset pohjoisesta suoti, etelä-suoti on osallistuttu tähän. Келі Карела Сесой німі на концерту вєкі ранозу ти ггоман келін селю та мізенда кегі та мізен активістин рову та імін на судра. Моман келін кегі та їн йокос ола гінемя гювен тунда і тут хорат, куда от каната так даятки та карелан культуран кегі та місту. Альбіна Григорєва, Ігор Еріховський, Павел Музика, Вєстіт Карел, Петровський.